І просто зараз маємо можливість поговорити з Сергієм Макогоном, генеральним директором ТОВ «Оператор ГТС України». Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Пане Сергію, ну от «Оператор ГТС України» надіслав листа до уряду Німеччини про зупинку «Північного потоку-2». Чи є вже реакція на цей лист? І взагалі на який результат ми можемо очікувати? Ну, я хотів би сказати, що наш лист про зупинку «Північного потоку-2» ми надіслали ще в минулому році. І, як ви знаєте, «Північний потік-2» не працює. А ми надіслали разом з «Нафтогазом» звернення до Міністерства економіки Німеччини та німецького регулятора Бенза щодо призупинки «Північного потоку-1». Це той газогон, який наразі працює. І основна ідея цього листа полягає в тому, що 20 травня 2020 року цьому газогону «Північний потік-1» були надані виключення з німецького законодавства. І ці виключення, вони базувалися на тому, що цей газопровід буде сприяти укріпленню безпеки постачання газу до Європи, принципам ринкової конкуренції та енергетичної солідарності в Європі. Але ми бачимо наразі, що, на жаль, фактично Росія повністю порушує такі принципи. Ми знаємо, що Росія створила штучний газовий дефіцит у минулому році. Ми знаємо, що Росія в односторонньому порядку наполягає на сплаті за газ в рублях. Ми знаємо, що Росія в односторонньому порядку призупинила постачання газу до Польщі, Фінляндії, Болгарії. Також ми знаємо, що Російська Федерація фактично зробила військову агресію проти України, захопила частину наших територій, в тому числі на яких розположені об'єкти газотранспортної системи. Як ви знаєте, ми вимушені були призупинити транзит газу через точку з'єднання Сахарановка, тому що фактично там почалися втручання в роботу нашої системи. Тому ми бачимо, що підстави, на яких надавалось це виключення для «Північного потоку-1», вони наразі вже не відповідають дійсності. І ми вимагаємо, щоб німецький уряд, він переглянув ці виключення і фактично призупинив або суттєво обмежив постачання газу до Європи через «Північний потік-1». Ми вважаємо, що від цього не постраждають європейські споживачі, тому що існують наразі достатньо вільних потужностей для транзиту газу з Росії до Німеччини, ну, в тому числі і українська система. І ми готові до введення повного ембарго на російський газ. Ми готові транспортувати газ для європейських споживачів замість «Північного потоку-1». Тому що для нас транзит – це гарантія того, що російські окупанти не будуть винищувати нашу українську газотранспортну систему. Тому що вона нам потрібна в тому числі і для постачання газу нашим українським споживачам. А про які об'єми перекачування газу йдеться саме через «Північний потік-1»? Ну, наразі «Північний потік-1» – це самий крупний маршрут транспортування. Там щорічно транспортується 55 мільярдів кубічних метрів газу. Ну, для прикладу, через Україну по контракту заброньовано 40 мільярдів, а фактично йде, ну, значно менше. А скажіть, чи виконує зараз Росія і, ну, власне, «Газпром» свої зобов'язання стосовно транзиту газу через українські ГТС? Ну, наскільки нам відомо від наших колег з «Нафтогазу», «Газпром» не в повному обсязі заплатив за попередню оплату за транзит у наступному місяці. Ми знаємо, що «Нафтогаз» планує розпочинати арбітражне справу з «Газпромом». З нашої сторони ми запропонували після захоплення з точки Сахарановка, ми запропонували всі обсяги транспортувати через «Суджу», яка повністю контролюється нашими фахівцями. На жаль, «Газпром» не погодився на використання цих газогонів, хоча там є необхідна технічна можливість. «Суджа» – це три великих газогони, сумарно
загальною потужністю 244 мільйони кубічних метрів на добу. Нагадаю, що наразі транзит складає близько 40. Ну, фактично, ми можемо транспортувати через суджу в 5 разів більше, ніж транспортується сьогодні. Тому ми вважаємо, що «Газпром» знову показує, що він не є надійний постачальник газу до Європи. І маємо надію, що в саме найближче майбутнє буде введення повне ембарго на російські енергоносії – нафту та газ. А щодо імпортування газу з Угорщини? Тому що от на рік ще продовжили транзит з цієї країни. Для чого це було зроблено? Ну, наше основне завдання як оператора газотранспортної системи – створити можливості для українських трейдерів для імпорту газу з різних країн. Ще там минулому році це було тільки в основному Словаччина, але ми змогли за 2021 рік підписати угоди і створити можливості для імпорту газу, гарантовані можливості для імпорту газу, які не залежать від транзиту, з Польщею і з Угорщиною. І наразі ми фактично подвоїли можливості по імпорту, наразі вони вже складають 54 мільйони кубічних метрів на добу. Це означає, що українські трейдери, ті, які займаються імпортом газу, мають технічну можливість імпортувати газ з цих країн для того, щоб забезпечувати газом наших українських споживачів, населення та промисловість. Пане Сергію, ще у нас є одне запитання, дуже коротко, бо мало часу. От був зафіксований несанкціонований відбір транзитного газу з магістрального газопроводу «Союз» на непідконтрольній Україні території. Це, можна сказати, крадіжка газу. Як можна боротися з такими випадками? Ну, на жаль, коли у нас немає доступу до об'єктів, фактично, ми вимушені просто відмовлятися, закривати крани, які знаходяться на нашій території, або відмовлятися від прийому газу з території Російської Федерації. Тому, фактично, ну, на жаль, тут єдина можливість для нас боротися цим – це відновити контроль над цією територією. Я маю надію, що наші військові, наші Збройні Сили дуже скоро допоможуть нам повернути контроль над даними територіями, над нашими об'єктами. Ми теж на це сподіваємося, і головне, що ми в це віримо. Дякую вам, пане Сергію, що доєдналися до нашого ефіру. Це був Сергій Макогон, генеральний директор ТОВ, оператор ГТС України.